Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Вітер», хто спостерігає за нашою роботою в соціальних мережах і взагалі завдяки можливостям інтернету. Я нагадаю, що ми працюємо фактично з перших днів війни, розповідаємо про те, чим живе Кіровоградщина, спілкуємось про те, чим будемо жити після того, як переможемо. І сьогодні вирішили розширити географію, запросили до діалогу Новопраського селищного голову, однак спілкуватися будемо дистанційно. Отже, доброго дня, пане Богдане. Доброго дня. Дякую за можливість поговорити сьогодні, за те, що знайшли час. Я знаю, що ви досить зайняті в контексті і воєнних дій, в тому числі. Для наших глядачів маю сказати, що майже 7 тисяч нараховує кількість мешканців вашої громади. Однак скільки це, Богдане, сьогодні з людьми, які тимчасово переміщені, з біженцями? З 24 лютого територія нашої громади зареєструвала майже 600 внутрішньо переміщених осіб. Якщо буде точними, то це 588. Але з плином часу на сьогодні залишається 530 чоловік. Скажіть, чи зазвичай ці люди приїжджають і залишаються в вашій громаді? Чи вони тимчасово перебувають, потім їдуть десь далі або шукають собі прихистку там в більших місцях? І де ви приймаєте їх? Тобто, чи це дитячі садочки, чи все-таки ви розселяєте більше по будинкам мешканців самої громади? Більша частина людей постійно перебуває на території громади. Деякі люди, звичайно, виїжджають, якщо територія не окупована, то виїжджають там, де вони раніше проживали, можливо, якісь забирають речі, потім повертаються. Ну, йде, міграція йде внутрішньо переміщених осіб. Якщо говорити про те, чи багато, чи мало, ну, напевно, 60 чоловік – то це мало, ті, що повернулися. А де вони оселяються? Чи маєте ви будинки, які можна адаптувати під житло? Наприклад, є багато сіл, які свого часу залишились напівпорожні. Люди виїздили в пошуках роботи і так далі, і цілком пристойні будинки залишаються без господарів. Чи сьогодні можна використовувати подібне житло для того, аби тимчасово переміщені особи залишалися в нас на території? Ну, з 528 чоловік 15 осіб проживає у спальному приміщенні спеціальної школи-інтернат, а всі інші розміщуються в приватних будинках. Тобто, в принципі, те, про що ви говорите, що в покинутих будинках, будинках, яких ніхто там не проживав певний період часу, люди або на безоплатній основі проживають, або орендують. А чи розглядаєте ви таку можливість в перспективі, тому що, на жаль, буде багато і зараз уже є, і я думаю, ще буде багато людей, які будуть шукати місця, де можна жити назовсім. Чи розглядаєте таку можливість, такі будинки, які позалишалися, можливо, там викупити чи якимось іншим чином придбати в громаду, аби там могли заселятися люди, що переїжджають, наприклад, фахівці якихось вузьких спеціальностей. Адже, наприклад, я знаю багато випадків, коли в Кропивницькому оселилися лікарі цілими родинами і вже навіть працюють тут у наших лікарнях і так далі. Ну, тобто люди не тільки переїжджають, а ще й починають у нас працювати. Процес викупу житла вже пішов, але він не централізований. Він, ініціатива походить від самих людей. Те, що стосується нас, то у нас в Старостинському окрузі, в селі Пантазіївка, на балансі є 16-квартирний будинок, який раніше не був заселений, тобто він там в радянські часи використовувався, потім люди звідти виїхали, і він там знаходився в незадовільному технічному стані. Зараз власними силами, силами групи компанії «Товариство «Укргруком» і народного депутата Олега Воронька ми розпочали поточний ремонт в цих квартирах і плануємо надавати квартири для постійного проживання внутрішньо переміщеним особам, які вже не мають куди повертатись, в тому числі і спеціалістам, які бажають залишитись уже працювати на нашій території.
Мені здається, така практика буде розповсюджена серед ваших колег на, ну, в територіальних громадах, тому що тут, як вам сказати, дуже грубо, так, да, попит співпав з пропозицією. Тобто сьогодні ми маємо можливість залучити фахівців, яких нам бракувало раніше, саме через те, що люди лишились і без житла, і без роботи. На жаль, але вже маємо, як вам сказати, шукати плюси в тому, з чим нам доводиться мати справу, виходити з ситуації. Богдан Анатольович, я знаю, що ви співпрацюєте з іноземними організаціями, які надають підтримку, допомогу переселенцям, у тому числі, можливо, навіть не тільки переселенцям. Розкажіть більше про це, і чи це ви їх знайшли, чи вони самі надали вам можливість співпраці такої? Ну, є міжнародні організації, які працюють на загальнодержавному рівні. Це і ООН, і ЮНІСЕФ, і World Central Kitchen – це ті організації, з якими там найбільше працюємо, USAID, ЮЛІТ, то, в принципі, майже до всіх писали ми звернення, це також Червоний Хрест, телефонували. Ну, в основному самі виходимо, тому що ми розуміємо, що людей, які потребують допомоги, дуже багато, і якщо в цій ситуації чекати, що хтось тобі там зателефонує, привезе якусь допомогу, ну, так під час війни не буває. Потрібно самому рухатись, потрібно шукати, потрібно знаходити, привозити і допомагати людям. Я думаю, що так не буває взагалі ніколи під час війни, так тим більше, тому що багато є місць, куди допомогу треба надати. Про допомогу. Чи підтримуєте ви тих людей, які пішли захищати Україну саме з вашої громади? І чи робите це, ну, як, скажімо, на рівні волонтерства серед людей? Чи якось централізовано, ухвалено там певну програму громадою? Чи якісь там на рівні ради, умовно кажучи, громади? З перших днів у нас на території запрацював волонтерський рух. В основному він складається із освітян і підприємців. Вони є там ініціаторами більшості зборів на потреби для Збройних сил України. Майже кожного тижня по дві, по три машини відправляємо продуктів хлопцям на передову. Крім того, спілкуємося з ними і допомагаємо забезпечувати радіостанціями, приладами нічного бачення, автомобільними шинами, запасними частинами для автомобілів. Тобто все, що якби необхідно швидко зібрати, допомогти, звичайно, оголошуємо збір серед населення громади, і люди все-таки допомагають Збройним силам, активно допомагають. Не було в нас ще жодного випадку, щоб на визначену ціль ми не змогли зібрати кошти. Тим часом ніхто не скасовує тих питань, які потребують вирішення, ну, скажімо так, звичайних, побутових, так, життєвих. Якщо говорити про початок нового навчального року, як ваша громада планує його починати онлайн чи офлайн? Які взагалі думки батьків? І чи ви їх збираєте, чи все-таки орієнтуєтесь на ту позицію, яку сьогодні підтримує МОН? Це буде залежати від безпекової ситуації, тому що жодна мама і жоден тато не відпустять свою дитину, якщо не буде впевнений у безпеці перебування дитини там, в закладі дошкільної освіти чи в закладі загальної середньої освіти. Тому в першу чергу це безпека. В нас, на жаль, на території заклади, не всі заклади загальної і середньої освіти мають протирадіаційні укриття, навіть ті будівлі і споруди, які можна було б перевести в найпростіші укриття. Тому там, де є в Шарівці, Шарівський старостинський округ, там ми готуємо протирадіаційне укриття відповідно до тих рекомендацій, які комісійно спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій було напрацьовано. А там, де можливості немає, ну, більш того, що навчання буде онлайн. Угу. Що стосується лікувальних закладів, я знаю, що не ви ними управляєте, але ви співфінансуєте, так би мовити, там, надання медичної допомоги. В якому стані вона зараз? Чи є все необхідне для того, аби люди отримали, як і раніше, медичну допомогу на належному рівні?
У нас на території тільки первинна ланка. В принципі, проблем немає. Лікарі і середній медичний персонал отримують заробітну плату вчасно. Допомагаємо також з бюджетом на паливно-мастильні матеріали, на ліки. Забезпечуємо сплату енергоносіїв. Проблем немає. Пане Богдане, а загалом з вашої громади людей багато виїхало з початком війни, шукаючи, скажімо так, спокійного місця десь? Питання таке цікаве. Це все відносно, багато чи мало. Якщо говорити там в абсолютних цифрах, то це десь там близько 200 людей. Чи багато це? Напевно, багато. Угу. Але в контексті 7200 людей повертаються назад додому? Частково. В основному залишаються там. Якщо ми говоримо, наприклад, про дітей, які навчались в школах, то під час війни виїхало 60 дітей, 55 ще залишаються за кордоном, тільки 5 дітей повернулися. Тобто... Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Я бажаю, аби усі повернулися додому, мешканці Новоправської громади, аби над нами дякую. Було мирне, тихе небо і наші вулиці були спокійними. Дякую, що поговорили з нами сьогодні. Я нагадаю, що спілкувалися із Новоправським селищним головою, говорили про те, що як чим живе зараз громада саме ця, і довідалися, що загалом усе спокійно і навіть мають можливість надавати підтримку як нашим Збройним силам України, так і людям, які її потребують з інших регіонів нашої держави. Слідкуйте за роботою телеканалу «Вітер», за марафоном «Непереможний вітер» і дізнавайтесь більше про життя Кіровоградщини.